Вітаю вас. Розпочинаємо вечірній ефір інформаційний на телеканалі АТР. Мене звати Ірина Ромалійська і у мене в гостях Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, пане Іване. Доброго вечора. Будемо говорити про всі ті події гучні, які сталися останнім часом. І хочу розпочати з того, що Микола Коханівський от сьогодні вже доба, як він знаходиться вдома під домашнім арештом. Ми будемо намагатися з ним зараз зв'язатися. Але от 2 дні пройшло після тих подій всіх. Скільки людей взагалі тоді було затримано і скільком було оголошена підозра чи взято під варту? Якщо ми маємо на увазі ті безпорядки, які були в суді, то затримано було 6 осіб, яким пред'явлено, точніше 5, а пред'явлено звинувачення 6 особам. Це умисне знищення майна і 296 стаття хуліганство. Це от після подій у суді, після захоплення суду, це так? Після того, як 30 чоловік в суді були затримані, після того вияснені їхні дані, хто вони, звідки, з якою метою і таке інше. І по 6 сформоване звинувачення по 2 вказаним мною статтям. Відповідно, цим особам буде далі проводитися провадження, розслідування їх участі особистої, ну і відповідно буде суд. От ми бачимо зараз, як це відбувалося просто вночі, коли трощили меблі. Те, що ми бачимо, називається не інакше, як хуліганство і знищення майна. Так. Хоча представники, люди, які захищали Миколу Коханівського у суді, вони були наступного дня в цій студії, то вони казали, що так вони захищалися від правоохоронців. Дорогі друзі, патріоти, українці, у нас була революція. У нас було 3 революції. Одна із них стала кривавою революцією. Щастя тієї держави, яка може швидко виходити з формату революції, з формату взаємознищення і далі будувати іншу нову державу на нових принципах. Така можливість є. І продовжувати формат повстання, тобто тоді, коли не діють закони, коли діє право сили, і хто переміг, той відповідно і правий. Формат повстання треба припиняти вчасно, інакше ми ризикуємо державу погрузити в таку перманентну революцію з суцільним взаємознищенням, а це величезний ризик для держави, особливо для держави, яка знаходиться у стані війни і, крім того, має ще й зовнішню загрозу. Тому нам треба дуже категорично згадувати Джина Шарпа з його методами ненасильницьких дій, законних дій, якщо ми хочемо здійснювати політичну діяльність. І треба абсолютно проводити серйозний розділ між тією ситуацією, яка у нас була за часів Януковича 2011, початок 2014 року, і тією ситуацією, яка є зараз. І ті люди, які говорять, що однакова ситуація, насправді або мають коротку пам'ять, або спеціально лукавлять, або роблять це зі злих намірів. Могли вони, оті протестувальники, залишитися в суді? Ну, тобто, це ж не порушення закону, якщо вони залишаються. Хоча я розумію, що адміністративна будівля... Є режим роботи, є адміністративна будівля, і відповідно ми розуміємо, що є законні і незаконні дії. Законні дії – це виконання рішень судді і суду. Особливо тоді, коли у нас є виключно якісь там гуманітарні заперечення щодо цього рішення. Тобто суттєвих, посутніх, якихось глобальних, які б свідчили, що там відбувається не правосуддя, а відбувається якась там змова, держава проти людини, яка ні в чому не винна, нічого не скоїла, відповідно там зводить рахунки чи що інше. Ще були б якісь моральні причини. А так, насправді, нічого цього не було. Був факт хуліганства, був факт використання зброї в мирному, відносно мирному Києві, бо говорю відносно, бо в стані війни знаходиться вся країна зараз.
Факт використання зброї в людному місті, ввечері, в вихідний день, тоді, коли люди гуляють з дітьми, факт явно небезпечний для багатьох людей. Слава Богу, там ніхто більше не постраждав. А у нас, просто нагадаю нашим глядачам, лише від травматичної зброї з 14 по 17 рік загинуло близько 30 чоловік. Це внаслідок стрільби якраз з тої нібито безпечної для життя людей зброї, якою користувався фігурант. Я просто пригадую, як в залі суду також залишилися члени родин загиблих майданівців, коли вони вимагали. Мені здається, що це було по беркутівцям суди, вимагали, щоб суди не переносили. Ну, схожа ситуація, але так, ну, звісно, вони не трощили меблі і таке інше. Але залишилося, їх силою звідти не виводили. Емоційність, вона, звичайно, може бути, і емоційність – це нормальна риса для живого здорового організму і живої людини, але треба завжди зважувати знову ж рівень тієї емоційності і подумати, а чи не штучна вона, чи не фальшива ця емоційність в кожній конкретній ситуації. І, звичайно, коли вона не фальшива, це дозволяє заглибитися. От я хотів би задати питання. А дії зараз наших патріотів, українців, які вчиняють подібні порушення закону для того, щоб досягти незрозумілої мети в даному разі, вони дозволяють допомогти, наприклад, Миколі Коханівському? Я маю про нього достатньо хороші відгуки від багатьох людей, які є моїми друзями. Так, це та людина, яка насправді не є чорно-білою. Тут скоріше треба говорити, що тут різні кольори застосовувати для оцінки. Тобто я, відверто кажучи, та позиція, яку він зайняв по захисту України з 2014 року, це правильна позиція, чоловіча позиція і таке інше. Я з великим співчуттям ставлюся до того, коли наші українці і патріоти виявляються в таких ситуаціях. Але держава не може собі дозволити, скажімо, у нас є багато прав у громадян України, є цілий другий розділ Конституції України, і там понад 30 у нас прав і свобод кожного громадянина. Але серед тих прав нема того права безкарно порушувати закон. Друзі, і нам треба розуміти і патріотично виходити з того, що ми не даємо порушувати закон, в тому числі своїм друзям. Я, пані Ірино, дуже шкодую, що у Коханівського не знайшлося друга, хорошого друга, який взяв би, звернувся до нього тоді, коли от побачив, що перші кроки робляться якраз порушення, грубе порушення закону, який би зупинив його, сказав: Микола, є інші формати, є інші можливості. Все ж таки зв'язатися з паном Коханівським, щоб почути його думку, бо от ті люди, які його захищали, вони досі впевнені, що він все зробив правильно, що він правильно застосував зброю, бо це був самозахист, і таке інше. Я розумію позицію адвокатів. Позиція адвокатів, я її розумію виключно з професійного боку, не з морального. Я проти того, що адвокатура у нас перетворилася в те, що ми спотворюємо дійсність, створюємо якусь паралельну реальність, яка не відповідає конкретиці, але, скажімо так, відкинемо все це. Але я абсолютно переконаний, що здоровий, розумний, патріотичний і перспективний українець ніколи не підтримає те, що ми побутові якісь конфлікти наші чи суперечки будемо між собою вирішувати за допомогою зброї, чи за допомогою гранат, чи за допомогою пістолета. Тому що кожен розумний українець розуміє, що подібна ситуація, подібні двобої між українцями, воно однозначно лють воду на млин ворога. Олена Аджі з нами на зв'язку. Це мешканка гуртожитку, через який, власне, і виник, за словами учасників конфлікту, той конфлікт на Академмістечку. І цей гуртожиток сьогодні вночі згорів. Олена, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як сталася сама пожежа? Сталася пожежа десь біля 3:30 ночі. Почула одна наша мешканка, що прогупотіли по під'їзду гучні кроки. Вона вийшла, виглянула і побачила, що летять уже іскри. Це хтось, зловмисник, зробив пожар. Причому пожар цей виник одночасно в 3 місцях по всьому периметру криші. Так що це було не якесь таке самостійне
там замикання не могло бути, тому що з 21 числа світло не подавалося ні на другий, ні на Зрозуміла. третій Тобто поверх. ви натякаєте, що це був підпал? Це був підпал, і пожежники так і написали в акті, який я підписала, що це був підпал. Винесли звідти 3 каністри з-під якоїсь речовини. Будуть досліджувати. Що Олена, це за де речовина. зараз знаходяться мешканці цього гуртожитку? Це Знаходяться переселенці, як тут. я розумію, з Донбасу та Криму. Так, мешканці знаходяться тут, на цій адресі. У нас перший поверх сухий. Зараз ми перепаяли воду, тому що поплавалися труби на третьому поверсі від пожежі високої температури. Ми поставили туди заглушку і вода у нас є. Але немає світла, і ми чекаємо, що добродії з Київенерго все-таки завтра прийдуть і подивляться, що на перший поверх можна подавати світло. Тому що люди Дякую зараз вам сидять дуже. в Олена холоді. Аджі була з нами на прямому зв'язку. Це мешканка гуртожитку, того самого, через який, власне, і виник конфлікт між Миколою Коханівським та Русланом Качмалою. Через цей конфлікт, і стався всі ці подібні всі подальші події. І от сьогодні вночі цей будинок загорівся. Вам відомо щось про це? Це порушена справа, можливо, кримінальне, чи є кримінальне провадження? Кримінальне провадження порушується за кожним фактом тоді, коли у нас горять житлові будинки, і цей факт не став винятком. 194 стаття, знову ж умисне знищення майна, частина 2 цієї статті з обтяженнями, яка свідчить про умисне знищення майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає від 3 до 15 років в залежності від наслідків тюремного ув'язнення. І відповідно, я так розумію, що ті аргументи, які на сьогоднішній день звучать від очевидців, вони стануть аргументами для слідчих на користь того, що це був умисний підпал. Чули, І відповідно що була далі людина, далі будуть розслідувати. Якщо мова йде про те, хто там з фігурантів сьогоднішньої ситуації з підпалом був пов'язаний з судами чи не судами, я думаю, хай це визначає слідство, і з тим, щоб не продукувати додаткові версії, які, можливо, абсолютно не матимуть нічого спільного із реальною дійсністю, але в межах цих версій, можливо, ми будемо згадувати невинних людей і, можливо, будемо віддаляти слідство від того, щоб притягнути справді винних до відповідальності. Повертаючись до того конфлікту, який стався на Академмістечку, вам відомо, що це була за зброя в нього, і чому, власне, і чи є справа про незаконне носіння зброї проти Коханівського? Є справа по статті, яка має санкцію знову ж від 3 до 7 років, і це вважається вже тяжким злочином, те, що понад 5 років. І провадження по незаконному використанню, я так розумію, що може бути додане, але після того, як будуть проведені відповідні експертизи, отримають свідчення, тобто слідство прийматиме рішення, чи потрібно додатково обтяжувати зараз цими статтями. Зброя, як я вже сказав, це травматичний пістолет для відстрілу гумових або аналогічних за дією куль. І знову ж, я вже сказав і нагадаю, з 14 по 17 рік близько 30 чоловік, українців, загинуло від дії такої зброї, яка вважається нелетальною зброєю в Україні, не говорячи вже про близько 400 поранених. З нами на зв'язку Руслан Качмала. Це та людина, з якою, власне, і виник конфлікт одразу з Миколою Коханівським. Руслане, вітаємо вас в нашому ефірі. Да, здравствуйте. Скажіть, будь ласка, в якому ви зараз стані знаходитесь? Поранення маю на увазі, які у вас? Поранення одно прошло в голову, чуть-чуть зацепило, вышло в кетке. Не в голову, оно так волосы чуть-чуть в макушку зацепило на вылет в кетке. Другое поранение в ногу, но не проткнуло, потому что мышца попала. А третье, это в спину со стороны легкого, оно попало в ребро. Ребро
при ударе согнулась, ударила по легким, но так чувствую себя нормально, просто кашель внутри. Если так, я чувствую себя нормально. Микола Коханівський запевняє, що це ви зі своїми товаришами напали на нього, застосували газ, приснули в його дружині, і вже потім він просто мав застосувати зброю, яка в нього була. Яка ваша версія? Ну, моя версия очень простая, я человек немногословный, четко сразу скажу. Первое, на суде его жена, я, кстати, не знал, что это и жена, и первый раз вижу. На суде его жена свидетельствовала, что ее брызгали газом и все остальное, потом он защищал. У меня есть видео, я их до того, как они на суде не сказали, пока не выкладывал. У меня есть видео, как я его держал, одной рукой снимал, другой держал, пистолет вытягивал. Она не забрызгана газом, полицейские взяли всех. Она целая, Микола Коханівський, да, забрызган газом. Забрызган газом был, я вам сейчас всю подію расскажу сразу же. Я подошел, Тільки, будь ласка, бо в нас спросил. мало часу. Хорошо, у нас конфликт, вот я сразу хочу обрезать. Там вписывают Илью Киву и полицию. Они ни при чем, я давно в полиции не работаю. Я в ЗСУ служу. Первое. Они всегда апеллируют на то, что они патриоты. Нет. Нет, причем тут личный конфликт. Не надо громить суды и кричать, что они патриоты, эти полицейскую державу. Первое, я подошел и спросил, говорю, ну что ты, Микола, ты много пишешь там в интернете, расскажи. Я это видео уже выложил в интернет. Расскажи, как я вытягивал твоего бойца и как я там трусился. Он говорит, я бачу, что я бачу. Я говорю, конь ты, ну если ты там не был, как ты, не стыдно тебе такое говорить? Он напал, получил достойную відсіч. Схватился за нож, блок пластиковым кобурой, я вырвал его, откинул. Говорю, что ж ты как мужчина не стоишь? Он тогда схватил пистолет и начал стрелять. Я перемещался очень, пока мне последний 9-й патрон, там, походу, было у него там еще в стволе 9-й патрон выстрелил. Потом я его положил на землю. После чего меня кто-то сзаду душить начал, держать. Оказалось, это полицейские, не поняли, что происходит. Это в гражданском было. Он выскочил из кафе и задержал. Я говорю, что ты меня держишь? Вот его. У меня есть видео, я только что давал в интервью. Первое видео, еще ни у кого нету. То, как я его держал, вытянул пистолет. Я левой рукой держал камеру, правой его заложил. Мы держали его и... Там был, во-первых, с ребятами я не нападал, брызнул газом, когда он уже пистолет начал стрелять после 3-го выстрела. Я брызнул газом и начал перемещаться. Возможно, только поэтому он и не попал в меня много раз. Ви по цій справі проходите як постраждали, чи може у вас якийсь інший статус? Смотрите, я не хочу говорить, что я пострадал, дабы этот балбес не игрался на этом и очень не возгордился. Потом я особо как говорится, на все СМИ хочу озвучить. Я не писал на него заявление. Он судит его по факту преступления. Потому что многие говорят, что я поступил неправильно, пытаюсь его засадить. Нет, ни в коем случае, никогда. Он за меня сидеть не будет. Он сидит по факту преступления. Потом, по поводу поджога дома я хочу озвучить это очень четко, потому что сейчас я слышу, что поджог дома происходит, и произошел, и они озвучивают, что это типа мои ребята сделали. По поводу поджога дома. Недавно только что Михаил, стример, там Михаил Ковальчук, стримил, говорит, что вы скажете по поводу поджога. Женщины выходят и говорят, он когда выходил, он все собрал с собой. Он забрал все, говорит. Остался только холодильник, стиральная машинка и 2 трусов. Откуда, спрашивается, ты знаешь, что у меня осталось? Значит, вот кто зашел, подпалил. Просто по факту, если смотреть. Руслане, дякуємо вам. Я зрозуміла вашу позицію. Дякуємо за те, що знайшли змогу і вийшли з нами на прямий зв'язок. Нагадаю, що це був Руслан Качмала, та людина, яка, власне, і у якої виник конфлікт з Миколою Коханівським. Пан Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, у нас в студії. Ви знаєте статус Кочмали в цій справі? Постраждали він є все ж таки, чи це... Не розумію просто. Я думаю, що всі обставини їх конфлікту, розмов і таке інше будуть визначені, виявлені в межах досудового слідства. Насправді вони слабо причетні до самого факту застосування травматичної зброї в людному місці в центрі Києва.
Так, от я просто не дуже хочу там вникати в І- цей спір навколо цього гуртожитку. То якщо там будуть ознаки інших кримінальних злочинів, то будуть, звичайно, розпочаті провадження по тим іншим ознакам. Якщо там будуть ті злочини, які можуть бути об'єднані за місцем, часом і особами, які здійснювали, вони будуть об'єднані. Але це вже процедура, це вже слідча процедура, це вже робота слідчих, яка повинна базуватися не скільки на тому, що б ми хотіли бачити, яку б картинку ми хотіли бачити, а на тому, що доводять конкретні факти, які і факти, і свідчення очевидців. А застосування газу – це законне? Ну, взагалі? Справді, газовий балончик – це є одним із спецзасобів. Застосування його без підстав – це спецзасіб для самозахисту, який в Україні Ну, тобто продається треба і доводити, відповідно чи був дозволений. це Да, самозахист. якщо це так? застосування в межах самозахисту, то відповідно це законно. Якщо це застосування для вчинення інших хуліганських дій, так, або в невідповідних обставинах, тобто не було необхідності і перевищення відповідно сили, то відповідно можна буде говорити про склад правопорушення або й злочину з боку тієї особи, яка зробила це застосування. Микола Коханівський з нами на телефонному зв'язку. Він знаходиться за домашньою адресою. Точніше, зараз ми з'ясуємо, де саме він знаходиться, але суд зобов'язав його знаходитись саме вдома. Посадив під домашній арешт. Микола, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго вечора. Де ви знаходитесь і чи виконуєте ви рішення суду? Так, я виконую рішення суду, я в себе вдома з браслетом на нозі. А скажіть, будь ласка, давайте прояснимо одразу ситуацію щодо цієї зброї. Чому ви використовували взагалі зброю? Чому вона не зареєстрована, незаконне її носіння? У мене не залишалось вибору. Кримінальник Руслан Качмала, який наздогнав мене, погрожував, власне, зчинилася бійка. Залили газом мене, мою дружину, яка почала кричати. В принципі, я вже майже втрачав свідомість, тому я мав... спершу я показав Руслану, що в мене є травмат, на що він не зреагував, а навпаки забіг мені наперед і продовжував заливати мене. Так само мою дружину. Тобто в мене не залишалось вибору, як почати стріляти в його напрямку. Ну, от ми Чому я ношу цю зброю? Тому що протягом цього року це вже був третій замах на мене, а я знаходжусь під слідством за погроблені московські банки і зареєстровану зброю. Я всю свою зареєстровану зброю віддав в міліцію на збереження. Тобто ви кажете про те, що ви порушуєте закон, носячи цю зброю заради самозахисту. Чому, якщо вам потрібен цей захист і були замахи, чому ви не звернетеся за охороною, яку вам може надати Міністерство внутрішніх справ, наприклад? Діяти законними методами. Насправді це дуже складно. Це ви так в ефірі можна сказати. Звернутися за охороною можна, звернутися за охороною. Тільки коли викликаєш міліцію, вона чомусь не їде 3-4 години, там, наприклад, добу не їде. В моєму випадку, коли на мене вчинив замах Качмала, відразу знайшовся міліціонер, який мене скрутив, почав бити, і, власне, я опинився в результаті за ґратами. Тому це не так легко зробити. Розказував, що той міліціонер спочатку його почав скручувати. Ну, добре. А як оцінюєте дії поліції під час розблокування судової зали вашими прихильниками, яка була заблокована? Це звичайна поліцейська провокація. Попередні були домовленості, що ми залишаємось до 9 години ранку в приміщенні. І далі я нікуди не тікаю протягом ночі. Я декілька разів виходив з трину, говорив, що я на місці, я нікуди не втік. Відповідно, з поліцейськими домовились народні депутати, що ми там будемо сидіти, вони нас не чіпають, ми їх не чіпаємо. А ті депутати уїхали, почали штурм. Тому поліція перевищила всі можливі свої повноваження і, власне, вона спровокувала те, що сталося. І мені здається, вона робила це суто навмисно, з якоїсь просто злості та активності.
А чому ви, скажіть, будь ласка, ваші прихильники трощили судову залу? Судова адміністрація вже каже про збитки в 500 000. І хто їх буде, чи будете ви їх віддавати гроші суду? По-перше, я не буду віддавати, напевно, доведеться віддавати МВС, тому що це саме через них все сталося. А не трощити ми не мали можливості ніякої, поза як почали заливати газом, у нас почали люди втрачати свідомість. Літні жінки ми змушені були вибити вікно і зламати одну решітку, щоб вийти на вулицю і надихати. Це було вже. Ну, ми ж бачили все це відео, пан Микола. Ну, тобто, це ж відео, попрошу зараз режисерів ще раз його показати. Ну, там же ж видно, що це було не самозахист, а от просто трощіння, я не можу це іншими словами назвати. Ну, у вас дуже багато різного відео, серед них немає відео, напевно, як поводив себе Беркут. Коли нас візьмли, як з людей знущалися в І автозаках. це відео в нас також є, і ці питання ми будемо ставити до представників МВС. В нас пан Варченко в ефірі, і ми в нього обов'язково про це запитаємо. А вас питаю про поведінку ваших прихильників. Ну, ви питаєте про те, що коли люди спровоковані, звичайно, вони їх зачепили заживе. Говорилося одне, діялось інше. Можливо, там люди щось вже собі побили. Ну, нічого страшного з тою такою залою не станеться. Відремонтують її там МВС або суд, там ремонт не на 500 000, я так думаю, як колишній будівельник, можна і 100 000 гривень вкластися, і це дуже невеликі гроші, як і для представників суду і керівництва там якоїсь цієї системи, так і для МВС. Почула Тим більше це вони все спровокували. Почула вашу позицію. Скажіть останнє питання, будь ласка, у вас зараз є ще нелегальна зброя? Чи маєте ви намір її застосовувати? Ні, зараз вже немає. У мене це був єдиний травмат, який я носив з собою. Можливо, цього разу він врятував мені життя і моїй дружині. Дякую дуже. Микола Коханівський з нами був на телефонному зв'язку. Він знаходиться у Києві під домашнім арештом і знайшов змогу вийти до нас в ефір. Пан Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, власне, чули звинувачення на адресу спецпризначенців про силові методи розблокування. Так, чув. Я думаю, всі обставини власне конфліктів, хотів би повернутися, так, власне конфлікту має визначити якраз в межах досудового слідства, має визначитися відповідно слідчими, і я думаю, там будуть враховані і ті обставини, які обтяжують, і ті обставини, які пом'якшують роль і участь кожного. Це стосується і погрому в суді, це стосується і, власне, Миколи Коханівського самого, і його опонента під час конфлікту чи дискусії. Так, і якщо там будуть, ще раз повторюся, якщо будуть інші ознаки, які вказуватимуть на інші злочини, то, відповідно, справа не стане за тим, що будуть відкриті додаткові провадження і будуть розслідування. Що стосується роботи зараз поліцейських, які здійснювали розблокування суду, то розблокування було здійснено швидко, законно. Швидко не значить якісно. Швидко, законно і відносно якісно, тому що ми можемо говорити, що серйозно постраждалих людей не було, а я скажу навіть в дуже цивілізованому світі під час подібних спецоперацій правоохоронних органів достатньо часті випадки тоді, коли якраз люди страждають більше, отримують там тілесні ушкодження легкі або середньої тяжкості і навіть тяжкі, так? Тобто ми можемо говорити, що в цілому ця операція пройшла швидко і якісно. У нас є серйозні претензії зараз до конкретних людей, яким задаються ці питання в межах системи, і якщо вони будуть задані зовні, будуть відповідно заяви і звернення, вони будуть розглянуті ще й в межах там додаткових проваджень. Але це ті люди, які не зважали на журналістів, скажімо, або там про побиття журналістів йшлося і про затримання журналістів. Ну, що стосується затримання, знову ж світова практика показує більше ніж достатньо, що затримують часто всіх, хто був присутній в тому чи іншому місці, якщо на місці не вдається відразу визначити
Тут така зрозуміла ситуація, вона швидко була з'ясована і швидко були дані відповіді. Що стосується побиття, там буде ну тобто затримання є ще якось може зрозуміти? внутрішнє розслідування, і зрозуміло, що ми виходимо з того принципу, що журналістів бити не можна. Не можна перешкоджати діяльності журналістів. Ми пояснюємо, що людей бити не можна, варто виходити. А журналістів також. В правоохоронній ситуації можна, звичайно, так гуманно говорити знову ж як цивільні, абсолютно некровожерливі люди між собою, що бажано людей не бити, але одним із поліцейських заходів є застосування сили, застосування спецзасобів, і більше вам скажу, навіть поліцейські в окремих ситуаціях уповноважені, а в окремих зобов'язані застосовувати зброю, в тому числі стріляючи на враження. Тобто безліч прикладів дає життя, і через те ми не можемо бути наскільки там ліричними, говорячи, що не можна. Бувають ситуації, коли треба застосовувати силу і зброю. В даному випадку була оцінена ситуація, і відповідно було дано наказ на застосування силового розблокування. Це силове розблокування відбулося. Про журналістів сказали, так, по журналістах внутрішнє розслідування зараз ведеться. Я думаю, висновки будуть дані вже впродовж тижня. Просто зв'язувались ми тоді одразу в той же день. Вибачення журналістам були надані і персонально, і на рівні першого заступника міністра, і на рівні начальника Київського головного управління Національної поліції. Ми розуміємо, що нам треба відпрацьовувати ще із журналістами, і, напевно, з усією громадою все-таки формат поведінки в подібних ситуаціях. Ми б рекомендували, крім того, що ми будемо рекомендувати поліцейським, це само собою, там, до речі, можливо, ви звернули увагу, кожен був ідентифікований. Тобто дуже легко визначити, хто брав участь в тій чи іншій ситуації. Зрозуміло, що кожна подібна ситуація силова аналізується. Хто конкретно бив журналіста окремого? Звичайно. Кожна конкретна ситуація аналізується, кожна конкретна ситуація розкладається на обставини, відповідно, мотиви і таке інше, і правильне чи неправильне застосування, і відповідно робляться висновки. Крім того, є нагляд прокуратури відповідно в цих ситуаціях. Тому ми розуміємо, що тут будуть розставлені крапки над «і», і ми звернулися б до ваших колег-журналістів з тим, щоб більша ідентифікація була. Це не стосується, власне, цієї ситуації, а можливо і стосується. Але під час силових акцій, які бувають інколи, під час масових акцій, особливо тоді, коли багато звуків, тоді, коли багато криків, багато нервів. Поліція, я не говорю зараз, що поліція так само має нервувати, наприклад, чи Національна гвардія, які стежать за громадським порядком. Але створюється відповідна атмосфера, в якій інакше дійсність сприймається, особливо тоді, коли багато інших звуків, які не дозволяють там почути, так, перевірити, вжити весь той комплекс дипломатичних заходів, який, в принципі, нормальний в нормальній ситуації, але в тій ми там не можемо питати, як вас звати, та звідки ви, та вибачте, чи ви не журналіст. Тобто я пригадую, що коли там були події Майдану, там всі вдягали якісь там куртки з великими написами, преса, каски і таке інше. Ну а тут я просто йду на суд. Там була інша трошки ситуація. Я прекрасно пам'ятаю ту ситуацію, тоді, коли якраз журналістів вицілювали по цих жилетках. Зараз вона принципово недопустима і неможлива тоді, коли журналістів, якщо з'являться садисти, які свідомо будуть на це спрямовані, я сподіваюся, що їх уже немає. Якщо залишились якісь рудименти і динозаври, то ці рудименти і динозаври будуть виявлені, і вони не матимуть можливості продовжувати роботу у Національній поліції. Зрозуміла по цьому. Тобто хочу додати, що коли я просто йду на суд, який відбувається кожен день, багато гучних судів в Києві, максимум, що в мене є бейджик. І мені здається, що бейджик бажано не ховати під верхнім одягом раз, а після того, як ви вже зрозуміли, що ситуація, знаєте, вечір перестає бути томним, тобто ситуація переходить з мирного протесту чи з мирної акції, переходить за межі порушення закону, то теж так само, я думаю, розуміння це є, що люди чинять незаконно. Відповідно, може бути робота правоохоронних органів, які мають
зобов'язані припинити злочини, притягнути винних до відповідальності. Давайте перейдемо до іншої гучної події. Замах на Ігоря Мосійчука. Принаймні так його зараз трактують правоохоронні органи. Трактують як терористичний акт. Маю на увазі, що це був цілили саме в Мосійчука. Маю на увазі, що принаймні така публічна позиція. Та ми намагаємося з ним зв'язатися. Він нам обіцяв вийти з нами на зв'язок, але от, на жаль, можливо, щось трапилось, пропускають наші редактори, бо слухавку його бере жінка, каже просто, що він не може з нами зв'язатися. Тож, що це було, що відомо вам на даний момент, хоча розумію, знову ж таки, що розслідує СБУ, але ж яка інформація є у поліції? Я бажаю швидкого і повного одужання і Ігорю Мосійчуку, і Віталію Балі, і тій жінці, яка знаходиться поранена. Міністерство внутрішніх справ співчуває родинам загиблих чоловіків, які були пов'язані один раніше, інший був поліцейським зараз, а другий раніше колись був міліціонером, був пов'язаний з Міністерством внутрішніх справ. Яка ситуація на даний момент? Ведеться слідство Службою безпеки України. Власне, Служба безпеки має коментувати, бо це 258 стаття Кримінального кодексу, терористичний акт. Відповідно, Кримінально-процесуальним кодексом визначена підслідність цієї статті для Служби безпеки. Процесуальне керівництво здійснює Генеральна прокуратура України і прокуратура Києва, зокрема. Вони мають давати фактичну інформацію щодо цієї ситуації, цієї події. Версій кілька. Версій, насправді, слідство сказало як мінімум 5 зараз, але правильно, тобто як слідство відбувається, є версії, визначаються мотиви тієї чи іншої сторони, після того вже докази мають схиляти шальки терез на користь тієї чи іншої версії. Зокрема, я бачу абсолютно очевидні ознаки, що слідство має перевірити серйозно версію щодо російського сліду, оскільки були абсолютно, знову ж, неприховані погрози. Ці погрози звучали в грудні 2012 року з боку одного з російських політиків Кадирова. Ви маєте на увазі Рамзана Кадирова, очільника Чеченської Республіки Російської Федерації. Так, Кадирова, і який прямо говорив в телеефірі одного з російських каналів, що він має намір вбити Мосійчука. Загиблий 31-річний працівник поліції полку особливого призначення Руслан Кушнір. Він охороняв Мосійчука. Так. На яких підставах? Він охороняв Мосійчука. На яких підставах, як охороняють у нас державних діячів, які потребують цю охорону. Вони можуть звернутися за охороною до Національної поліції. Національна поліція має відповідні підрозділи, які можуть здійснювати цю охорону. Вона визначає тих людей, які охороняють. І, відповідно, кожен громадянин України, незалежно від того, є він державним діячем. Наскільки я розумію, що до Ігоря Мосійчука достатньо часто лунали різні погрози. Він є фігурантом кількох, не фігурантом, точніше, були кримінальні провадження різні, були погрози, в тому числі згадані мною з боку Кадирова. Так, через те, можливо, він вважав потребу, мав потребу для того, щоб здійснювати захист, і Національна поліція надає такий захист. Михайло Морміль загинув, також працівник поліції, але він там опинився випадково, просто перехожий. Українська правда називає ім'я людини, яка постраждала, Надія Тарасенко, 56 років. Жіночка просто йшла з роботи додому. От після цього всього і цього випадка, і кілька попередніх, таке враження, дуже неспокійно. В Києві також небезпечно дуже жити. Тобто ходити по вулицях і силові органи не контролюють. Знаєте, в чому мета терориста? Мета терориста в тому, щоб створити у людей таке враження, більше того, переконати
громадян тієї чи іншої держави, того чи іншого місця, що їм страшно, що вони не повинні здійснювати відповідно свою повноцінну діяльність, не повинні отримувати радість від життя, а повинні весь час боятися. Це мета кожного терориста. Внаслідок цього він досягає своїх якихось завдань і таке інше. Україна зараз в цілому є небезпечною державою. Який безпечний континент ви назвете? Чи безпечно в Нью-Йорку, чи безпечно в Лондоні, чи в Парижі? Дякую вам дуже. Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, був гостем цієї студії. Я прощаюся з вами ненадовго. О 20:30 зустрінемося тут і поговоримо, як світ відреагував на звільнення наших кримських політв'язнів.